На минулому тижні у місті Надвірна відбулася непересічна подія. У кав'ярню «9 бар» завітали майстри приготування кави з Києва та Львова, які провели майстер-класи з метою популяризації традицій вживання кави. Приємно, що традиція, притаманна галичанам щодо вживання кави, живе і в нашому місті. Так, 2 березня надвірнянська кав'ярня «9 бар» приємно вразила наших мешканців презентацією кави та майстер-класами з приготування улюбленого напитку галичан. Кав'ярня у своєму ресурсі має чималий асортимент кавових зерен різних сортів. Головним є те, що в закладі, окрім традиційного асортименту кави, ще готують різні кавові напитки, які не містять кофеїну. І кожен відвідувач може знайти для себе напиток, який йому принесе справжню насолоду. З метою популяризації галицької традиції вживання кави у кав'ярні було проведено майстер-клас приготування кавових шедеврів майстром баріст В'ячеславом Маслієм з Києва. Ми готували абсолютно безалкогольні напої, які полюбляються нашими відвідувачами безпосередньо для жінок. 65% кав'ярень – це відвідувачів кав'ярень – це безпосередньо жінки. Через те для жінок завжди хочеться мати якусь більший об'єм, щось з молочком, щось солоденьке, і з яким можна довго-довго поспілкуватися. Через те ми приготували, в самий останній момент у нас був класичний капучино, потім ми готували кенді латте, це по суті свої кава латте разом з шоколадним, карамельним, перепрошую, топінгом. І готували з шоколадним топінгом або шоколадним ванільним топінгом напій, який називається крема, велика крема, перекладі з італійського. Власник кав'ярні Михайло Гой у розмові з нашим журналістом розповів, що ідея назвати кав'ярню «9 бар» походить від процесу приготування кави. Саме кава готується під тиском «9 бар». Власне, такий технологічний процес і став назвою закладу. А кава, на його думку, є європейським напитком, що зближує людей. Зараз кава – це є європейський напій, який п'ють в цьому світі кожна людина по декілька разів в день. Тобто, я займаюся кавою, цей напій, він тонізує, тобто це є корисний напій. Ми будемо пропонувати порядка 6 сортів кавових зерен різної обсмажки з різних країн. Сортів у нас, сортів 6, напоїв буде десь приблизно 15 різних напоїв. Тобто це все робиться на основі кави, потім додавання молока, топінгів, сиропів, алкогольних напоїв. Тобто це все називається вже кавові рецепти, кавові напої різні. Традиційно столицею кави в Галичині вважається Львів. Власне, гості зі Львова показали та розповіли присутнім про традиції вживання кави та все, що з цим пов'язане. Співведуча свята кави у Львові Тетяна Пилипець вважає, що культура вживання кави сприяє у спілкуванні. Знаю, що кожен і в Надвірні, і в Галичині, і в Україні знає вираз «підемо на каву». У Львові це означає трішки більше, ніж просто піти і з приятелями випити кави. Це означає вирішити свої справи, можливо, вирішити якісь амурні свої невідкладні теж проблеми, а також вирішити навіть деколи і бізнес якісь ситуації. Це завжди легше на каві, при теплій розмові, при довірливих стосунках. І я думаю, що ця традиція львівська дуже добре разом з ароматом кави розійшлась по всій Галичині. Тим більше приємно приїхати з свята кава львівського в затишну маленьку Надвірну, де сьогодні відкривається заклад, повністю присвячений нашому улюбленому напою. Крім таких посидень, як за філіжанкою кави, в принципі, далі не уявляють, що може бути. Але наші майстри зі Львова, які працюють вже 7 років попри свято кави львівське, вони організували цілий кавовий тюнінг. Навколо кави відбувається містерія таких майстерок, як кавовий тюнінг на листівках. Це є ароматизовані мішечки, це є декупаж на пляшках з використанням кави. Це буде фурор сьогодні, я думаю, біжутерна майстерня, де будемо робити так звані кавові зерна, які можна вдягати в вушка для дівчат.